Олександр Куч, дієтолог у нашій студії. І тепер дозвольте вже мені піти у наступ. Тому що зараз за моєю спиною величезна армія, мільярдна як мінімум, вегетаріанців, які населяють цю планету. І вони розмножуються, уявіть собі. Пане Олександре, і Юль, до тебе так само. От ми зараз говоримо страшні речі. М'ясо, це все продукти вбивства. В принципі, ми не голодаємо для того, щоб знищувати величезну кількість тварин по всій планеті. Ті всі розсадники болю і страждань, які ми називаємо птахофабриками, м'ясокомбінатами, вони знаходяться поруч з нами. В містах, у Києві, в інших містах. Все це потім ми споживаємо через атмосферу, через біосферу, через ноосферу на себе проєктуємо. Розумієте? Якщо поруч страждає така велика кількість живих істот високорозвинутих, це просто так для людей не минає. Потім і у нас виникають проблеми. Навіть якщо вищі сили спостерігають за нами, вони роблять відповідний висновок. Як ви до них, до братів своїх молодших, так і ми до вас. Скільки ми будемо жерти м'яса? Скільки ми будемо отримувати задоволення від вбивства іншої тварини заради задоволення? Це, наприклад, мисливство, так? Ти ж не вмираєш з голоду. Ти не вмреш сьогодні з голоду, якщо ти відмовишся від курки чи від свині. Ти можеш задовольнити себе, в принципі, іншими продуктами. А ми зараз з вами розповідаємо, як потрібно от підсмажити чи не підсмажити. Я, наприклад, дивлюся канали разом з дружиною своєю західній. Там є такий канал Food Network. Цілодобово програми про харчування, кулінарні програми. І вони показують, що, наприклад, якщо вони готують якусь вечірку, куди приходить там 50 людей, вони готують окремо страви для тих м'ясоїдів, які ще не зробили відповідних висновків, і для вегетаріанців, яких зазвичай будь-які компанії, там половина, це про Сполучені Штати я говорю, і про Європу зокрема. В нас у Києві немає жодного вегетаріанського ресторану. Жодного. Вегетаріанських магазинів немає. Що ти маєш на увазі ресторан? Забігаловки. Я знаю забігаловки, так. В нас цієї культури взагалі нема. Тобто ми відстаємо серйозно. В цьому сенсі. Чим більше вегетаріанців в тій чи іншій країні, тим вищий рівень розвитку цього суспільства. Ви не вважаєте? Я могу с вами спорить и не спорить, но дело в том, что я не против вегетарианства, я против неправильного вегетарианства. Правильное вегетарианство подразумевает, если мы что-то убрали из рациона, например, да, незаменимые аминокислоты, будьте добры компенсировать это из других источников. Если вы просто перестали есть белки животного происхождения и ничем это не компенсируете, вы занимаетесь не вегетарианством, вы занимаетесь белковым голоданием. Это совсем другая история. Але є ж горіхи, правда? Є там бобові, да, які... То есть вегетарианство, дійсно... Истинное, оно на самом деле выясняется, что это довольно хлопотное дело. В наших умовах. Да, в наших умовах. Да, это недешево. И поэтому большинство людей, которые себя позиционируют как вегетарианцы, они, к сожалению, недополучают очень важный спектр полезных веществ. Да? Ну, послушайте, вот за радянских часов большинство радянских людей не добровільно, а за примусом були вегетаріанцями, тому що м'ясо було дефіцитом, хіба що тільки на свято. І в селі, між іншим, в селах українських і по сьогоднішній день м'ясо їдять тільки на свято. Деколи, можливо, там шкварочки якісь засмажать. Ковбасою там кожного дня ніхто не харчується. Між іншим, на відміну від мешканців міст великих, кожного дня або курка, або шматок свині, або шматок корови. Як можна їсти корову, я не розумію. Ви бачили, які в них очі? Сашко, але ж навіть святі писання, ти апелював до вищих сил, вони говорять про те, що Бог створив тварину для того, щоб ти гідним чином її доглянув і потім спожив собі у їжу. Неправильний переклад. От, так. Ну, я насправді теж часом відчуваю, що організм не може їсти м'ясо. Я теж все частіше сповідую вегетаріанство, але не морально-етичне, а таке, знаєш, фізіологічне. Нас лякають тим, що людина має їсти м'ясо. Гляньте на індусів. Їх мільярд. А у нас демографічна криза. Скільки можна вже тягнути це минуле за собою? Я думаю, якраз вегетаріанство і є інструментом політичного управління, тому що там, де великі маси людей, да, в тропіках, там, во-первых, негде хранити це м'ясо, во-вторых, якщо мільярд індусів накормити м'ясом, вони сойдуть з ума. Це як 140 мільйонів, як 250 мільйонів радянських людей. Якщо б нагодували м'ясом, вони б зруйнували, а вони і так зруйнували країну. У нас менше хвилин лишається, у нас такий шановний гість, і він
точно знає, що змінилося і тепер буде інакше. Давайте буквально коротко, що тепер буде поліпшено в нашому раціоні. Буквально 40 секунд. Увеличені норми білка для дітей, знижені норми углеводів і для дітей, і для взрослих, і повищені норми содержання растительного масла, тобто правильного масла, холодного отжима. Я з цим согласен. І рекомендується вітамінізація как бы, раціону, особливо в осінні-зимні періоди. Наконець ми отримали чіткі рекомендації по вітаміну D3, да, і по остальним вітамінам. Тобто, спасибі вам, да, за те, що принесли звістку про те, що наші діти, або принаймні ті, хто харчується в школах, садочках, в армії, будуть здоровішими. Будьте, да, здорові, да, ви. Спасибі, ви що завітали. Да. Спасибі большое.